фотозаводі брав. Наш? Так. Та ви що? Виявляється, в нас в Львові на мотозаводі отакі чудеса роблять. Клас. Ще з багажника. А він на акумуляторі, так? Так. А ну, дайте я ще його сфоткаю. Тут акумулятор, так? В інтернеті наберете, ну, він вже не, він продається тільки або весною, або